День рекордів Гіннеса відзначають сьогодні у світі. З цієї нагоди видання запропонувало усім охочим побити досягнення, які вже є в книзі, або запропонувати свої. І дехто вже це зробив. Наприклад, американець Тайлор Філіпс на спеціальних пружинах перестрибнув одразу 5 автомобілів. А китаєць Джан Шуан тягнув за собою авто, причому йшов задом наперед та ще й на руках. Інший відчайдух з Катару вразив усіх серію сальто на одній нозі. День гіннесівських рекордів – це глобальне святкування для тих, хто хоче похизуватися своїми досягненнями. Це шанс для кожного, хто хоче прославитися та потрапити на сторінки нашого видання. Можна спробувати й досягти успіху. Перше видання книги рекордів Гіннеса було надруковане 1955 року. Почалося все з того, що власник броварні захотів розповісти своїм приятелям-мисливцям, яка дичина є найспритнішою у світі. З того часу книгу з рекордами друкують щороку.